Make it longer. Choose mix. Make it longer. Возьми 6 машинок, позитив, пожалуйста. На 6 машинок. Леш, задаем 5 детских вопросов взрослым. Да, давай. Где находится Тибет? В Японии. Малайзии. Тибет. Это, по-моему, Грузия. Тибет? В Индии. Он сейчас на Wi-Fi, да? Там, где тибетские монахи, горы. Саш, де Тибет знаходиться? Це вже дитяче питання. Це Азія, виходить. В якій країні? В Тибеті. Виходить, ніже Росії. От нас на востокі. А в цілом, в якій країні, в якій частині світу? Індія, пускай буде. Тибет знаходиться в горах Непала. Хорошо. Это Китай. Поясніть поняття статус-кво. Але ви не підказуєте, він сам. А ми такого не знаємо. Да? Ну я знаю, я просто не можу зараз сформулювати. Не знаю. Ну чому? Да. Да? Щось типу сімейного статусу, посади в міністерстві. Ого, ні, краще ні, я не зможу. Я не знаю, що це таке. Ставництво? Ну що це напевно щось таке, що людина ставить. Ставництво – це значення вона статусу якогось положенні людини в суспільстві. Правильно. Можна не знімати. Статус-кво, ну це ж щось середнє, ні туди, ні сюди. Це, по-моєму, щоб без змінення ставити. Ну, так. Да? Какой буквой обозначается площадь? Буквой? Ой, площадь. М. П, по-моему. Нет. П? Нет. ПЛ? Нет. Я надеюсь, это не снимать. Да, я тоже надеюсь, что это не снимать. Буква П, латинская. Площадь. По-моему, П. Площадь? С. Правильно. С. С. С, по-моему. Да. Де знаходиться Байконур? Ой, Байконур – це десь в теплих краях. А що це таке Байконур? Це курорт. Один із курортів, тільки, я не пам'ятаю, в сторону якраз Гаваїв і всі остальні. Я не знаю. І ви навіть не знаєте, що це таке? Ні. Давайте я не буду відповідати. Не знаю. Що таке Байконур? Не знаю. Не знаєте? Mm. Байконур. Чули таке? Де чули? Запитання з географії. Так. Ні, чекайте. Ну все, спасибо. Байконур, знаєте, що це таке? Ні. Ніколи не чули? Ні. Не пам'ятаю. Не знаю. Що таке Байконур? Напевно, річка або озеро. В Росії. А де то в Росії? Байконур. Байконур в Казахстані. Це космодром, але він принадлежить Росії. Що таке флора? Флора – це великий, якщо не та флора, це у нас там, де багато картин і галерея, звісно, це в Італії. Так, правильно. Ну, це треба підготуватися. Це ви маєте знати? Ні. Флора, флора і фауна. Що таке флора? А, флора – це, ну, фауна – це небо. Флора. Флора – це звірі, ну, там, де звірі обитають. Не пам'ятаю. Ну, я думаю, це не смішно. Не смішно. Типа, як почва якась, вот. Ну, да? Да. Ростіння всі. Це богиня природи, квітів. Це рослина. Рослина, так? Ну, це рослинний світ, флора. Бачите, вже знаєте одну відповідь.
чим прославився крейсер «Аврора». Крейсер «Аврора» — це був, якщо не ошибаюсь, великий корабель. Так. І він прославився тим, що він пройшов якийсь путь круїзний, так? Круїзний, да. Великий путь від Середземне, ну я не пам'ятаю, океан чи все. Що там люди робили? Дихали, напевно. Ну так. Може, на Байконур просто пливли? Ні, він ще, по-моєму, затонув. Ну це... Дівчина. Що таке крейсер? Не знаю. Що тобі сніться, крейсер «Аврора»? Пісні. Ну, це корабель, присвячений дівчині. Я не знаю. Не знаю. Ну, я слышав, але не знаю. Я забув вже. Крейсер «Аврора». Він затонув. Он... Революція, він вийшов в город, вистріл був. Ну, він відкрив вогонь, коли була революція. Це перший крейсер, який відкрив по якомусь дворцу, не пам'ятаю, точно, кажется, в Санкт-Петербурге. Как с английского переводится «make it longer»? «Make it longer». Как с английского переводится? Я хочу «longer». Это, наверное, правильный ответ, нет? Быть. Что я с английским не очень дружу, я просто учила немецкий, вот в чем проблема. Ну, делай «longer» как-то. Нет? Затрудняюсь ответить. «Longer», «дольше». Делаем «дольше», но я так... Сделай лонгер. Сделай лонгер, нет? Что вы говорите мальчику, когда он слишком быстро все заканчивает? Что будет похоже на перевод фразы «make it longer»? Все. Давайте сначала. Переведите фразу «make it longer». Делай это дольше. Делай это дольше, правильно. Ну, делай дольше. Делай дольше правильный ответ, и мы вам даем подарок. Спасибо большое. Making my fucking longer, motherfucker. Дурни. Make it, make it longer. Пишись і дивись усі випуски «Дурнів плюс один» першим.